Володимир Назаренко з нами на зв'язку. Позивний «Сонечко». Доброго ранку вам, Володимир. Володимир, по ситуації, дивіться, от хотів з вами, щоб ви прокоментували як військову ситуацію, про яку пише Інститут вивчення війни у себе на сайті. Вони пишуть, що ЗСУ просунулися як мінімум на трьох ділянках фронту, і аналітики спираються на заяви про просування ЗСУ на 1,8 кілометра на південному фланзі Бахмута. Також пишуть про просування на північному фланзі Бахмута. От як ви зараз, як військовий, як людина, яка, в принципі, орієнтується на місцевості Бахмутській, оцінюєте ці просування, що вони нам дають, можливі плацдарми, можливі підготовки і так далі, от з військової точки зору? Наш підрозділ – це батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Тримає, образно кажучи, тримає кулачки за наших побратимів, які, зокрема, просуваються на флангах, адже для нашої бригади це ділянки, на яких ми вели бої, наші побратими вели бої. І ми до цього дуже багато часу тримали оборону, не давали ворогу робити подальше просування. Зокрема, це напрямок Пліщівка, Курдюмівка, Зарянівка. Так само наші побратими, інші батальйони з бригади «Рубіж» тримали оборону, в тому числі і на ділянці Хромова. І на цих ділянках ми вітаємо просування наших побратимів. Ми розуміємо, що ці просування, ці звільнення території даються дуже, скажімо так, великими зусиллями, дуже великою ціною. І хлопці, які роблять ці просування, повторюсь, наші побратими, це справжні герої, які творять чудо, творять і ламають вкотре, і вкотре міф для всієї Європи, для всього світу, для всіх ламають міф про непереможну другу армію світу. Насправді, другу армію в Україні, чи другу армію, там вже це вже не армія. Знаєте, як Володимир, як в мережі зараз користувачі жартують, що якщо Росія вважалася другою армією світу, а тут, умовно кажучи, Україна, так, скажімо так, дає люлей другій армії світу, то виходить, що ми перша армія світу. Знаєте, Володимире, хотів ще поговорити, от ви так, якщо ми зачепили цю тему другої армії світу, у складі цієї так званої другої армії, ми знаємо про роботу ПВК «Вагнер», які також відзначилися на Бахмутському напрямку. Так от, британська розвідка в себе на сторінці, на сайті, вона повідомляє про те, що за кілька місяців було вбито до 20 тисяч в'язнів ПВК «Вагнер». І от що найбільшого розмаху, це от якраз сталося поблизу Бахмута. Так от, при спробі захопити Бахмут було вбито близько 20 тисяч найманців. І залишки, скоріш за все, незабаром відпустять з лав ПВК «Вагнер». От на вашу думку, я так розумію, що, вочевидь, ваш батальйон, ви ж теж стикалися на цьому напрямку з «Вагнером», так? От що змінить оця ситуація, коли «Вагнер», по суті, він втратив свою боєздатність і лишиться от тільки російська регулярна армія? Насправді, я хотів би певну дискусію з вами провести в тому, що ніхто насправді не знає, які втрати тих зеків, злочинців, ніхто їх не рахував, ніхто їх не записував, їх просто посилали м'ясними конвеєрами, причому найбільш інтенсивні бої, найбільш напружені ділянки, це, зокрема, під Хромове, це, зокрема, в самому Бахмуті, то в самому місті, я маю на увазі, то наші, знову ж таки, побратими з інших підрозділів, з інших бригад розказували, що це були атаки вже конвейерні. Не просто там м'ясні атаки, які ми посилали. А це просто, знаєте, отакі як конвейер, як от сплошна лента от живої сили. Вони постійно сунули. Тобто хтось когось били, когось поранили з тих злочинців, вони впали, і тут відправляють наступне для того, щоб цей натиск робити безперервно. Насправді їм це особливо не вдавалося, тому що сили оборони все ж таки завдавали їм набагато більше удару і багато більших, скажімо так, втрат, ніж вони встигали їх поповнювати. Але спроби були такі, активні спроби,
І це свідчить про те, що просто ніхто нікого не рахував цих злочинців. Ніхто не рахував цих зеків, їх просто відправляли. Це по-перше. Їх для, ну, для російського командування ці зеки були дешевші, ніж якийсь там боєприпас чи розхідний матеріал, адже ну, це просто біомаса, яку не цінують, це просто автомат, який має якось просто виконувати якусь функцію. Так, зрозумів. Да. Можемо точно сказати, скільки їх загинуло. Тільки на, там, за декілька місяців, більше близько тисячі, там, де батальйон «Свобода» тримав оборону, знищив цих орків. Це по-перше, але це не тільки злочинці, можливо, якісь регуляри. Ну, доволі складно говорити. Але... ну, от така ситуація. І... Да, ну, тобто, от, я так розумію, що ви ведете до того, що, умовно кажучи, навіть оці підрахунки, вони не можуть бути ну, там, об'єктивними або точними там, про ці 20 тисяч. Зрозуміло. Володимире, дякую вам, дякую, що долучились, дякую, що бороните нашу землю. Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України.